Спілкування з громадськістю, кава з начальником патрульної поліції Закарпаття та шкільний патруль. Закарпатські полісмени розповідали та показували колегам з Донецької та Луганської областей свій досвід роботи. Розповідали і про співпрацю з поліцейськими Словаччини, Угорщини та Чехії. Ділимося досвідом, бачимо їхнє устаткування, оснащення, транспортні засоби, вони бачать наші відповідно. І десь таке міжнародне співбізнес, воно впливає позитивно, це, як так би мовити, заохочення для наших патрульних, які виїжджають за кордон і бачать, як працюють наші колеги в інших країнах. Це вже третій візит представників патрульної поліції зі Сходу, тож деякі проекти вже реалізували і в себе. Проекти, які ми реалізовували у школах, це із акція «Зроби собі помітним», така дуже насичена і активна у нас в області. Щодо роботи з особами похилого віку, також це мої колеги привезли в якості досвіду з інших регіонів. Особливо актуальним, за словами Тетяни Красько, інформування населення про роботу відомства. Соціологічне опитування тамтешнього населення показало, наскільки важливо розповідати громадськості про діяльність правоохоронців. Відповідь нас вразила, тому що люди вважають, що тільки самому собі, вдячуючи самому собі, вони в безпеці. Це все пов'язано з тим, що дуже погана інформованість. Загалом проект покликаний обмінюватися не так досвідом, як саме реалізацією інноваційних програм. Наше завдання – це навчити і громаду, і представників поліції спільному розумінню мети і завдань одних та інших. У вас прекрасні яскраві приклади такої співпраці громади і поліції. Четвертий візит у Закарпаття запланований на травень місяць.